Дорога Н-24 Благовіщенське-Миколаїв. Чергування почалось з 9-ї години. Зважують не всі вантажівки. Для виявлення порушень іноді достатньо подивитись документи на вантаж, говорять поліцейські. Одна постанова була за перевантаження. Водій вантажного самоскида рухався з перевантаженням 2 тонни. Тобі ж 42 тонни при дозволеній фактичній масі 40 тонн. На нього була винесена нашим екіпажем постанова за частиною за статтею 132 з лічком 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Штраф 510 гривень. В поліції штраф регламентований. В Укртрансбезпеці його вираховують за спеціальною формулою. Нараховують у євро. Суми від 20 до кількох тисяч євро. Згідно програми вбиваються. Маршрут вбивається, вичисляється, скільки він проїхав по маршруту, кілометраж. Програма вичисляє, який він наніс ущерб даному покриттю. І потім видає там суму штрафу, яку він наніс за оцей відрізок, який він проїхав по маршруту даному покриттю, даної дорозі. Водії, які знають про перевищення ваги, перед габаритно-вантажними комплексами зупиняються на узбіччі. Тому поки вантажівку не загонять на ваги, виявити, чи є порушення, практично неможливо. Доброго дня! Доброго дня! Управління Укртрансбезпеки Миколаївської області. Що стоїмо, чого не їдемо? На отдих. А, соблюдаєте режим? Ні, просто що устали, додягаємося. Зрозуміло. Що стосовно автомобілів, які ми бачили, які стоять на обочині, і представляється тим, що вони зупинилися по будь-яким причинам, ці люди вже потенціально знають про те, що вони порушують вагові норми, і для цього вони стоять на обочині для відстою і чекають до того, коли зніметься дежурна машина з ваговим комплексом. Нагадаємо, обмеження для вантажівок – 40 тонн. Це разом з вагою транспортного засобу. Для контейнеровозів забороняється перевищувати позначку 45 тонн. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.